красив, бо мій ви і бачите. Подушки.
ходи під тином, опухла дитина, голодна я вже, а мати пшениці на панші. Чи Бог бачить із-за хмар наші сльози, горе? Надо браніть вам.
На добрать. Да ты получишь, да ты пух, Петр.
сідай перед нами, де веземо. Та й посадовили мене на місце і дали батій волів поганяти. Бачили такого, чумакувати надумав вже. І як вона згадала, що з Кирилівки? Я ж казав, що знається. Такий лопатий не пропаде. Ну, почумакував, тепер бери ложку і сідай вечеряти. Ну, бувай здоров, Григорій. Піду вже. Завтра рано вставати, на панщину йти. І чого тебе в те поле понесло? Чого? Ой, Тарасе, Тарасе, і що ж з тебе буде? Щось та буде. Чем же плачь?
граєш, найкраще від усіх співаєш, ще й, кажуть, малюєш ти. От виростеш і будеш малером, егеш? Егеш, малером. І розмалюєш, Тарасе, нашу хату, егеш? Егеш, всі кажуть, що я ледащо, ні на що не здатний. Ні, я не ледащо, я буду таким малером. А вже ж будеш, а що ти ледащо, то правда. Дивись на твої ягнята, ой, бідні ягняточка, що чабан у них такий. Вони ж питочки хочуть, жени їх до води. Колись росли, маленькими собі любились, а матері на нас дивились і говорили, що колись одружимо їх. Не вгадали, старі зарані повмирали, а ми малими розійшлись, та вже не сходились ніколи. Він був і пастухом, і погоничем, але ж так хотілося бути малярем. Все, що бачив, хотів змалювати. Та минали літа, і йому вже було 15 років. Ось так відплив якось Тарас від берега дитинства. Зоря моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Якби зустрілися ми знов, чи ти взлякалася б, чи ні, яке я тихе те слово тоді промовила б мені? Ніякого і не пізнала, а може потім нагадала, сказавши, снилися дурні. А я зрадів би, моє диво, моя дитоле чорнобриво. Якби побачив, нагадав, веселе та молодеє, колишнє личенько лихе. Я заридав би, заридав, і молив ще неправдивим, а сном лукавим розійшлось, слізьми водою розлилось, колишнє святе є диво. Молоде і ніжне серце Тараса заспівало і заговорило віршами про кохання, про любов до рідної землі. До п'яного дяка в науку.
а я й послухав, і учився, і вивчився, а ти збрехала, які з нас люди. Та дарма, ми не лукавили з тобою, ми просто йшли, у нас нема зерна правди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже, Богий, не лукавий, ходімо ж далі, далі слава, а слава – заповідь моя. А ти, пречистая святая, ти сестра Фера молодая, мене при полону взяла і геть у поле унесла, і на могилі серед поля, як тую волю на розволі, туманом сивим сповела, і колихала, і співала, і чари діяла, і я, очарівниченько моя, мене ти всюди доглядала, мені ти всюди помагала. В степу, безлюдному степу, далекій неволі, ти сіяла, пишалась, як квіточка в полі. І з казарами нечистої, чистої, святою пташечкою вилиці, і вона до мною полинула. Заспівала ти, золотокрила, мов живущою водою душу окропила. І я живу, і понадо мною своєю Божою красою гориш ти, зоренько моя, моя порадинка святає. Моя ти мама, положити свого сина в домовину, і хоч єдину сльозину в очах безсмертних покажи. Якихось 47 літ судилося Шевченкові топтати ряст. До болю мало, та Україна пам'ятає свого сина, свого Кобзаря. Ми чуємо.